Розуміння того, що на 66-й сесії міської ради будуть вирішувати важливі для мегаполісу бюджетні питання, депутати на роботу не квапилися, тож кворум ледь зібрали. Упродовж сесії обранці то приходили, то покидали залу. Максимальна кількість зареєстрованих сягнула лише 70 зі 120. У порядку денному першочергове питання – фінансів. Зміни вносили до програми економічного і соціального розвитку міста і одразу ж його провалили. Опозиційний блок проти. Однак після аргументованих умовлянь рішення прийняли майже одноголосно. Единственный раз за все время работы по ремонту крыш, дорог выполняются не осенью, а выполняются летом. Вы сами прекрасно знаете, шановная Наталья, о том, что для каждого ремонта дорог необходимо сделать проект, пройти экспертизу и пройти ряд вопросов, которые существуют сегодня. Вы сегодня саботируете работу и делаете все наоборот, для того, чтобы было хуже горожанам. А у меня такое впечатление, что определенная политическая сила сейчас делает все, чтобы город остановился. Конечно, это выгодно, на проблемах, на гораздах потом пиарится, как было, как есть. Поэтому я тоже призываю всех моих коллег-депутатов все-таки проголосовать за это решение. У меня личное обращение к оппозиционному блоку. Друзья, товарищи, я не знаю, как обратиться. Будьте добры, включите, пожалуйста, свою совесть и нажмите кнопку «За». Але це був лише початок дискусії. Яблуком розбрату стало останнє бюджетне питання. Над пунктом 1.7, що передбачає запровадження електронних закупівель, дискутували півгодини. Тобто ми кому-то будемо платити, хто-то буде оператором. Хотілося б знати, хто це, чий це рекламний продукт, ну хто автор. І третє, скільки це стоїть для бюджету, взагалі це треба робити. Розроблена громадська організація «Transparation Україна», которая занимается антикоррупционными вопросами при Министерстве экономики Украины. До 30 тысяч гривен участие совершенно бесплатное. После 30 тысяч гривен и 175 гривен участие. Все. Те, кто привык работать по накатанному за откаты, те и протестуют в основном. Поки хтось активно обговорював питання, хтось пішов геть із сесійної зали. Кворум розгубили, тож довелося головуючій оголошувати 20-хвилинну перерву. Провітривши мізки, все ж спільного рішення досягли. Вопрос буде обсужден, експертне мнення будуть заслушані, і після цього буде однозначно підтримана така позиція, і будуть предприняті усилия городським советом для внедрення цієї системи. Вопрос визвав також те, що предполагаема площадка Transparation Україна, вона платна і вона предложена без тендерних процедур. На сесії депутат Олексій Салкоч торкнувся питання дитячих майданчиків, які відкривали представники партії регіонів за своєї влади кілька років поспіль, адже на них уже красуються емблеми опозиційного блоку та побажання від Олександра Вілкула. Заради піару не полінилися зафарбувати стару назву та вчергове забити баки людям, каже Олексій Салкоч, адже всі ці майданчики встановили коштом міської влади, тобто з гаманця громади. Тобто, людина, який на сьогоднішній день не виділив ні копійки грошей свого фонду на установку цих площадок. Я хотів би, щоб дали сьогодні доручення сьогодні і створили депутатську групу, комісію по розслідуванню цих питань. Це перше. Друге, проінвентаризувати і доложити в течение 10 днів «Спортдніпро», які площадки їм приналежать. Якщо такий факт, на цих площадках є такі надписи, а ця площадка була поставлена за громадські гроші, за бюджетні гроші громадського совету, пред'явити сьогодні іск Александру Юрьевичу Вилкулу и предъявить партии «Оппозиционный блок» эти вопросы, которые касаются установки логотипов, нанесения логотипов. Наостанок торкнулися і земельних питань. Голосували по розділам, які для журналістів залишилися загадкою. 36 за рішення прийнято. Другий блок питань. Пункти 2.1. Євгенія Михайленко, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.